Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про 20-й тур УПЛ, а саме про матчі наших лідерів, посилення київського «Динамо», бійка між гравцями рівненського «Вереса» та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо, звичайно, з матчів чемпіонату України. Про матч Ворскла-Негулець я вже розповідав у минулому відео, а тому розпочинаю з матчу Динамо-Монайди, кияни впевнено перемогли закарпатський клуб з рахунком 2-0. І цей матч мені нагадав минулий тур, коли Динамо обіграло Львів з рахунком 2-0. Вони так само впевнено переграли, але могли забивати набагато більше голів, тому що в «Динамо» є проблема у завершальній стадії. І тільки завдяки талановитій грі молодого гравця «Динамо» Антона Циренка вони змогли відкрити рахунок. Взагалі, у минулих відео я багато розповідав про Антона Циренка, який він талановитий, і про те, що в нашому чемпіонаті, взагалі в нашій країні, нема такого гравця, такого амплуа, як Антон Циренко. Такого маленького, юркого, який вміє якось так швидко просуватися між лініями. Ну а в цьому матчі, граючи на позиції Буяльського, він показав, що він також вміє забивати голи. До того ж, в цьому матчі забив і інший молодий гравець, нападник Владислав Ванат, який забиває вже другий матч поспіль і сьомий матч в чемпіонаті України. Динамо, як завжди, має багато талановитих гравців, і все, що треба зараз Динамо, це знайти тренера, який буде багато приділяти уваги для молодих гравців, тому що таке враження, що у Мірі Чолоческу просто не вистачає сил у потрібної кількості виділяти час для своїх гравців. До речі, нещодавно Мір Чолоческу розповів, що в нього є проблеми зі здоров'ям і пропустив, що він може достроково завершити співпрацю з «Динамо». Коли ми грали в Єврокубках, то жили в Кракові. Ми проводили по 8-10 годин в автобусі, і в мене почався невеликий коксартроз, на який я маю зважати. Поки я можу, я продовжуватиму, але якщо ні, то мені доведеться піти на пенсію і зробити операцію. Якщо ж я зможу зробити операцію тут і залишитись командою, то я залишуся з нею. Поки я не йду з футболу, але подивимося. Цитую Луческу, Orange Sport. І від себе хочу додати, що мені здається, що коли восени Луческу казав, що його гравцям важко переїжджати, а тому вони програють матчі у Єврокубках, таке враження, що це не гравцям було важко пересуватися по кордонам з України та у Європу, а важко було йому. А тому йому було важко після цього ще працювати з командою, готуватися до єврокубкових матчів, а тому ми побачили такі результати. І насправді тут нема нічого дивного, тому що влітку Луческу буде 78 років. Це поважний вік, і з таким віком рідкість, коли ти взагалі можеш очолювати такий клуб і проводити багато часу з командою. Ну а «Динамо» повинно подивитися на своїх конкурентів, де команди очолюють Кучер та Ювічевич, молоді тренери, і так само запросити молодого тренера. Наступний матч, про який я хочу поговорити, його можна сміливо назвати центральним матчем туру, де криворізький «Кривбас» переміг «Зорю» з рахунком 1-0. «Кривбас» продовжує приємно дивувати не тільки своїх вболівальників, а й пересічних глядачів, тому що вони знову ж таки продовжують здобувати важливий результат, завдяки чому вони наблизились до п'ятого місця Олександрії, яке дає право грати у лізі конференцій. І перемога Кривбасу – це не випадковість, тому що гра підопічних Вернодуба була настільки компактною, цілісною, що Луганській Зорі важко вдавалося зробити якісь моменти, і якщо подивитися на весь матч, вони не зробили небезпечного моменту, з якого можна забити гол. Вони там іноді робили постріли по воротам з-за меж штрафного майданчика. І ця мені гра трішки нагадала матч «Шериф-Шахтар». Так, звичайно, там рівень був набагато вищий, але в цілому все те ж саме. «Зоря» має непогану атаку, як і «Шахтар» тоді, сильних гравців. Але команда Вернодуба показала, що вони можуть зробити так, що просто не побачать цих найкращих нападників. При тому, що до цього туру «Зоря» мала другий показник за забитими голами – 42 голи. Це серйозний показник, але вони зустріли «Кривбас» і не забили жодного голу. До речі, як я казав у минулому огляді, хоч «Зоря» і наблизилась до лідерської гонки, вона все одно не буде претендувати на чемпіонство. І як бачимо, це сталося одразу у наступному турі. На жаль, я впевнений, що у «Зорі» не вийде нормально конкурувати за чемпіонство.
Що стосується матчу лідера чемпіонату Шахтаря, то вони перемогли Металіст з мінімальним рахунком 1-0. І якщо коротко описати цей матч, то можна сказати, у Шахтаря немає нападника, тому що давайте подивимось на усі моменти, і таке враження, що коли був Сікан на полі, то він не був там, де треба, то він просто не влучає нормально по м'ячу. Потім, коли вийшов Траоре, нічого не змінилось. До того ж, в цьому матчі фейрив воротар Металіста Даніїл Єрмолов, який, як на мене, витягував декілька раз мертві м'ячі. Але захист Металіста – це просто жах, і я не про той момент, коли гравці Металіста могли зробити автогол рикошетом, а про той момент, коли Шахтар зробив єдиний гол. І це показовий момент поганого захисту, коли більшість гравців просто втратили позиції. Я спочатку думав, що вони намагалися зробити штучний офсайд, але ні, це просто вони банально загубили свої позиції. І це не проблема майстерності самих гравців, це проблема, я вважаю, тренера, який нормально не зміг пояснити, що треба тримати лінію якомога нижче, а не так високо. А так, я вважаю, що Шахтар зараз відносно слабкий, і якщо б вони грали з трохи сильнішою командою, як це, наприклад, було у минулому турі проти Чорноморця, то гірники б знову втратили очки. А так, вони повинні дякувати, що у Металіста є гравець такий Прядун, який просто бездарно використав помилку Анатолія Трубіна. Звичайно, в цьому турі не обійшлося і без нудних нулів на табло, де грали Рух та Верес. І цей матч дуже важливий для інших суперників, тому що якщо б хтось переміг та отримав 3 бали, то ця команда пішла б у непоганий відрив. А так, обидві команди набрали по 1 балу, це небагато. Для команд Металіста, Минаю та інших це непоганий результат. А ось один із лідерів чемпіонату України, СК Дніпро-1, грав проти останньої команди чемпіонату ФК Львів та впевнено переміг з рахунком 5-2. І по цьому матчу можна сказати лише те, що Львів дуже зараз слабкий, і навіть кризисний тренер Анатолій Безсмертний не допоможе їм з тим, щоб набирати очки, і тим паче з такими командами, як Дніпро-1. Єдине, що було непогане у львів'ян, це реалізація, тому що вони мали 2 моменти і забили 2 голи. А ось у Дніпра-1 було все навпаки, вони просто мали безліч моментів, про стійки та поперечення я взагалі мовчу, там можна було збитися з рахування. Тому, якщо б усе забили, рахунок міг би бути і 10-2. До речі, показовий момент, чому не можна міняти повністю основний склад та ще й посередині сезону, це коли Дніпро-1 забував 4-й гол, і після подачі захисники Львова просто дивилися на м'яч, ну а Сарпій забив майже в порожні ворота. Але незважаючи на безліч моментів та голів Дніпра-1, в них все одно є проблеми з захистом, тому що перший гол був забитий після обрізки Сарпія, ну а другий був забитий після помилки Сватка. Тому захистом все одно треба щось робити, незважаючи на те, що цих гравців вже визивають у збірну України. Цікавий матч пройшов в Олександрії, де до місцевої команди приїхав одеський Чорноморець та зіграли у нічию 1-1. І я знову продовжую говорити про те, що Грихарчук великий молодець, тому що він зміг створити саме команду. Він не має в своєму складі майстерних та класових гравців, якихось крутих. Він має просто гравців, які можуть виконувати його завдання, та у підсумку команда грає у компактний та цікавий футбол. І ті помилки, які були у Чорноморця в цьому матчі, це помилки особисті гравців. Тобто це не помилки, коли там лінія захисту втратила лінію і пропустила нападника іншого клубу. Це просто помилки гравця, який необережно зіграв та втратив м'яч, там погано віддав передачу чи обрізався. Тому це означає, що якщо у Чорноморця буде гарне підсилення, то ми одразу побачимо, що Чорноморець може набагато краще грати. А ось Олександрія, як на мене, це команда без думок, Ротань поки що нічого не показав. І якщо вони продовжуватимуть так грати, вони можуть і втратити 5-те місце та пропустити кривбас. І це при тому, що Олександрія, як на мене, має дуже пристойний склад, і з таким складом вони повинні займати 5-ту сходинку. Ну і в останньому матчі 20-го туру УПЛ Колось переймав харківський Металіст 19-25 та розгромив з рахунком 3-0. Харків'яни намагаються грати в атакувальний футбол, але коли тебе команда переважає класом та майстерністю, це дуже важко реалізувати, тому що ще потрібно захищатися. І в цьому матчі 19-25 не захищався, тому і пропустили вони 3 м'ячі. До того ж, Колос, як на мене, це команда серйозного рівня, і якщо судити по гравцям, то ця команда повинна претендувати на Єврокубки.
Київське «Динамо» продовжує шукати гравців за старими методами, повертаючи гравців з оренди з інших клубів. Кияни розглядають варіант повернення півзахисника Сергія Булеці у літнє міжсезоння, повідомляє «Спорт-Арена». 24-річний хавбек вже другий рік виступає в оренді у «Зорі». Угода з луганцями чинна до 30 червня 2023 року. Кияни планують запросити гравця на літній підготовчий збір. У поточному сезоні у 19 матчах за «Зорю» забив 6 голів і віддав 4 асисти. Його контракт з «Динамо» діє до літа 2024 року. Також, окрім Булеці, якого «Динамо» хоче повернути до себе, кияни хочуть повернути і іншого свого гравця, який грає на правах оренди за луганську «Зорю», це Володимир Брашко. Президент «Динамо» Ігор Суркіс не виключив повернення Романа Яремчука до київського клубу. Яремчуку зараз важко в Бельгії, можливо, будемо розмовляти щодо його повернення. У нього повинно бути прагнення повернутися в рідну команду. Ми би дуже хотіли, щоб такий нападник був у нашій команді. У нього складний час, але він буває у будь-якого футболіста. Тому я сподіваюся, що це пройде. Буде у нього бажання, я з радістю прийняв би його в команду. Він дуже гарна людина, патріотична, наш вихованець. Думаю, це було б гарно. Від себе хочу додати, що я мало вірю в цей трансфер, тому що якщо Брюгге хоче його повністю продавати, то вони, напевно, захочуть за Яремчука, ну, як мінімум 10 мільйонів євро. А тому навряд чи «Динамо» буде віддавати таку суму. Єдиний варіант, при якому Яремчук може перейти до «Динамо», це якщо Брюгге захоче віддати його в оренду. До того ж, якщо «Динамо» хоче витрачати такі гроші, то, на мою думку, це точно повинен бути не нападник. Полтавська «Ворскла» отримала пропозицію від іспанського клубу по молодому центральному захиснику Данілі Хребчуку. Як повідомляє видання «Спорт-Арена», полтавці відхилили пропозицію іспанського клубу «Альмерія». Також 19-річним українським футболістам цікавляться інші закордонні клуби. Крім того, з Іспанії була пропозиція щодо голкіпера «Ворскли» Павла Ісенка. Хребчука навесні цього року перевели в основний склад, де він встиг 4 рази з'явитися на полі, два з яких провів увесь матч. У таборі «Вереса» напередодні матчу з «Рухом» відбувся серйозний конфлікт, повідомляє видання «Спортивка». За інформацією джерела, на одному з тренувань рівненської команди сталася бійка між Віталієм Дахновським та Геннадієм Пасічем. Зазначається, що йдеться про не якусь штовханину, а про саму справжню бійку. Причини сутички між вищезгаданими футболістами наразі невідомі. До слова, на останньому тренуванні «Вереса» не було головного тренера команди Юрія Вірта. Причиною відсутності наставника називають начебто хворобу фахівця. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!